Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Хотіли би сьогодні проговорити одну дуже важливу тему, яка піднімається неодноразово, як і в засобах масової інформації, так і серед наших клієнтів, а саме будівництво сонячної станції в кредит. На сьогоднішній день є два банки в Україні, які цей кредит можуть надати, і він є цільовим, тобто саме на будівництво сонячної станції, це Укргазбанк і Ощадний банк. І інші банки, які можуть надати вам кредит на будь-які обладнання. Сьогодні ми проговоримо про два найважливіших моменти саме цих двох банків, на які ми хочемо звернути увагу як наших покупців, так і інших людей, які зацікавлені в будівництві сонячної станції. Для банку виглядає наступним чином. Цей продукт, сонячна станція, є безризиковим, тому що людина отримує кошти від генерації сонячної станції, може відразу їх занести в банк. І сьогодні ми знову ж таки дамо відповідь на те запитання, чи вистачить коштів від генерації на сонячну станцію для покриття кредиту. І взагалі дуже добре, якщо власник має власні кошти для фінансування, але в більшості випадків цього, звичайно, мало. І власник хоче це зробити кредитними коштами, оскільки в Україні бізнес на кредитах був до певного часу дуже популярним, і на сьогоднішній день це питання піднімається все більше і більше і стає все актуальнішим. Тому давайте перейдемо відразу до справи і проговоримо основні моменти – кредит і сонячна станція. Сьогодні поговоримо про кредит від Укргазбанку на будівництво сонячної станції. Припустимо, що власник на сьогоднішній день хоче збудувати сонячну станцію. Відштовхнемось від суми від генерації сонячних, більше від потужності сонячних станцій 23-25 кВт. Чому саме така сума і така потужність сонячної станції? Воно приблизно підходить під суму 500 тисяч. Для того, щоб наші розрахунки з вами були більш вдалими і більш зібраними, тому перейдемо до цієї суми. Одним словом. Повна вартість такої сонячної станції на сьогоднішній день може обійтися десь 500 тисяч гривень. Мінімально необхідний перший внесок банку становить 15%. Це обумовлено банківською програмою, і максимальний термін, на який може видати банк кредит, становить 6 років. Але саме на термін 36 місяців цей кредит декларується під 0,01%. Звичайно, що потрібно мати людині. Людині потрібно мати різницю, тобто 75 тисяч гривень власного внеску. Першого внеску. Ми не говоримо на даному етапі про підняття потужності на об'єкті до умов обленерго. Тобто ці речі однозначно не входять ні в який кредит і є однозначно внеском власника, і з цими проблемами ми не розбираємося. В кожній області це різні цифри, чи це сільська, чи міська місцевість, це залежить від потужності сонячної станції. І припустимо, що ця потужність вже у вас є, і ви за це заплатили окремі гроші. І так само не беремо до уваги лічильник, який буде встановлений, двонаправний лічильник, який буде встановлений після закінчення будівництва сонячної станції. Тобто ці речі не входять в жоден кредит, і ми не беремо їх до розрахунку. Тобто, у вас є 75 тисяч гривень першого внеску. Ви їх заносите до банку. Банк, відповідно, видає кредит монтажнику. Тобто ви маєте далі подальші відносини виключно з банком, і монтажник з банком розраховується вже на першому етапі. У монтажника з банком є підписаний договір, відповідно по цьому договору є якийсь певний термін, ви цей термін обумовлюєте з банком, з монтажником. І взагалі на першому етапі від монтажника потрібен рахуночок на оплату сонячної станції на суму 500 тисяч. Далі це вже банк розбирається виключно з вами. Отже, перейдемо до кредиту. Комісія банку за послуги буде в районі 4%, тобто 1% за переказ коштів і 3% інших всяких речей, які бере банк за обслуговування цього кредиту. Середній розрахунковий платіж у місяць, тобто це буде ануїтетна форма погашення кредиту, тобто ви будете погашати кредит рівними частинками щомісяця. І ця частинка буде становити 12 тисяч. Якщо ми помножимо 12 на 36, ми виявимо, що ця сума трішки більша за 425 тисяч гривень. Відповідно, це якраз іде на погашення так, тих 4%, які тут закладені. Тепер же, що виходить, що ми за один рік за сонячну станцію заплатимо суму 144 тисячі гривень за кредит. Ну, знову ж таки, найкласичніше запитання власників, ну, будую станцію в кредит, чи вистачить мені грошей за генерацію СЕС для погашення цього кредиту. Сонячна станція такої потужності може згенерувати в рік десь приблизно електрики на 115 тисяч гривень. Ми говоримо про те, що ваше споживання в будинку має бути наближене до нуля. В такому випадку ми бачимо, що розрив є. І він однозначний. Він становить 29 тисяч гривень в рік. Тобто, що власник в кінці кінців заплатить за весь період кредиту в 36 місяців. Доплата по кредиту за 3 роки становитиме 87 тисяч гривень. Таким чином, власник
Заплативши кожного року 29 тисяч гривень своїх внесків до кредитних коштів і заплативши перший внесок 75 тисяч, тобто він заплатив 87 плюс 75 – 162 тисячі гривень своїх коштів. Через 3 роки ви отримуєте повноцінний, діючий, фактично, бізнес. Тут, звичайно, можуть бути різноманітні думки, чи це бізнес повноцінний, чи неповноцінний. На нашу думку, все, що приносить гроші, із якого ви сплатили податки, і це законно функціонує, це є бізнес. Тобто, ви вклали певні гроші, ви отримали через 3 роки діючий бізнес, який до 2030 року вам все одно генеруватиме дохід. Тобто, сказати, що це не має права на життя, ну, однозначно, не можна, тому що, в принципі, маючи 162 тисячі гривень, причому розтягнутих на 3 роки, ви можете абсолютно нормально, свідомо побудувати сонячну станцію. Банківські вимоги до позичальника, вони є різноманітними. Тобто, не те, що різноманітними, вони залежать від якраз оцієї першої суми цього внеску. Тепер ми бачимо, що в Укргазбанку це абсолютно нормально, це реально працює. Ми неодноразово такі речі робили, будуємо і продовжуємо будувати. Тепер ми поговоримо про програму Ощадного банку. В Ощадному банку програма простіша, і вона відноситься до будь-яких інших програм споживчого кредиту чи будь-якого кредиту. Ставка в Ощадному банку становить 19,5% річних. Тобто, що, до чого це приводить? Що якщо в нас є окрема стаття на сайті, можете з нею ознайомитись, прочитати, але це приводить до того, що в Ощадному банку кредит вийде трішки дорожчим. Не трішки, а дорожчим за програму Укргазбанку. Тому, якби, якщо розглядати будівництво сонячної станції в кредит, то це однозначно той продукт, яким можна скористатися і яким вже скористалося досить багато людей. Монтажна організація, яка виконуватиме вам всі роботи згідно будівництва сонячної станції, має бути акредитована в Укргазбанку. Тобто ви, як власник майбутньої сонячної станції, ви практично впевнені в тому, що це перевірена, нормальна організація, яка збудувала не один десяток навіть об'єктів, які нормально функціонують на даному етапі, і вона є стабільною, нормальною, діючою організацією, яка точно може зробити, виконати цю роботу і нести за неї певну свою відповідальність. Тому, якби, якщо вас цікавлять ще якісь окремі запитання по кредиту, ми із задоволенням це розкажемо. В кожному індивідуальному випадку це, звичайно, розраховується під конкретний проєкт. Тобто, однозначно, нам все одно треба зробити виїзд на об'єкт, сформувати вам комерційну пропозицію, видати вам рахуночок, і ви з цим рахуночком відвідаєте банк. Це буде конкретно ваш кредит. І саме банк по конкретно вашому цьому кредиту видасть умови. Причому сума кредиту не обумовлюється, ви можете будувати 5, 10, 30 кВт станцію, так як це дозволяє, в принципі, законодавство. Ну ось, в принципі, все, чим ми хотіли сьогодні з вами поділитися. Тобто, висновок наступний. Безризиковий бізнес, сонячний бізнес, в принципі, доступний будь-якій людині, яка хоче зробити ці речі. Треба мати перший внесок в розмірі, певному розмірі, це залежить від сонячної станції. Треба мати готовність до якихось паперових речей з банком, з обленерго, але тим не менше це реально і це працює. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, давайте проекти, будемо рахувати. Ми можемо порахувати і кредит, і проекти, і загалом ви отримаєте якесь конкретне рішення.